Апаратна нарада розпочалась із приємного. Сьогодні свій день народження відзначає голова Красноармійського спорткомітету Віктор Поліщук, з чим його і поздоровили. Потім перейшли до розгляду питань порядку денного. Спочатку приділили увагу бурінню свердловин у місті. Виконуюча обов'язки мера наголосила, що на сьогодні кілька таких об'єктів побудовані з порушенням правил проведення земляних робіт. Додала також, що дії громадян, які заводять воду з таких свердловин до системи центрального водопостачання, незаконні. Когда, извините, вы во дворе набираете из скважины воду и пользуетесь как технической, это одна ситуация. Каждый из вас отвечает за это. Рискует, не рискует. Но когда вода предполагается подаваться в жилой сектор, в дома, ответственность персональная наступает за руководителями, владельцами сетей. Для того, чтобы подключиться, вы должны получить законное разрешение к подключению к этим сетям. Но ни один руководитель без проектной документации, без институтов, согласования, экспертиз, заключения служб санитарных не даст вам разрешения на подключение воды в сети любого дома. До того ж, обслуговування свердловин поблизу багатоповерхівок мають брати на себе люди, які їх проборили. Є порядок, товариші, установки скважин. Он утвержден кабінетом міністрів. Если вы хотите на территории какого-то там многоэтажного сектора построить эту скважину, будьте добры, пройдите всю юридическую процедуру, получите все разрешения, возьмите тех условий на подключение к электроэнергии только таким образом. А ще місце розташування свердловини необхідно узгоджувати з відповідними службами. Наголосили на нараді також і про обережне ставлення до резервуарів з технічною водою, що розташовані по місту. Адже у мікрорайоні Південний користувачі відірвали кран, а на Горняку таку ємність взагалі закидали сміттям. Існують проблеми з водою і у селищі Шевченко. Тут на 2000 населення є лише 3 колодязі та стільки ж свердловин. Тут підвоз води, звісно, мало. На сегодняшний день практически 2000 населения, вчера вот 4 куба, 4000 литров, поэтому недостаточно воды. Звітували також керівники служб та організацій міста про свою роботу. У медиків все у штатному режимі. Дякують за допомогу городян. Люди не безразличні і в плані оказания гуманитарной помощи наши жители, то, что нуждается больница, не то, что город и помогает, спасибо, ну, а не совсем же можно справиться, поэтому, ну, жители звонят, сами обращаются, что надо, привозят и лекарства, и, так сказать, что можно помочь. За звичним графіком працює і управління міського господарства. Намагаються до Дня міста привести Красноармійськ до ладу. Стосовно закладів освіти – також без змін. У дитсадках ще тижнів на 3 питної води вистачить. Є ще запас води, дуже дякую батькам, ми його трохи увеличили. І завозимо до кінця тижня ось цю вторую партію питної води бутилірована. Звітували про свою роботу і МНСники. У них проблема одна – не вистачає палива. Говорять, через тимчасовий пункт життєзабезпечення переселенців вже пройшло 209 чоловік, з яких 67 дітей. Ще 20 знаходяться там. Розташувалися переселенці і у місті. За словами представників управління соцзахисту, на території Красноармійська проживає 164 переселенця.